Аграрії протестують. Бобринецькі фермери перекрили дорогу. В такий спосіб виявили своє ставлення проти змін до податкового законодавства. Аграрії вимагають, аби президент наклав вето на законопроект. Годуємо світ, а самі стаємо голодні. З такими гаслами на протест вийшли бобринецькі фермери. Об'їзну дорогу Кіровоград-Миколаїв перекрили відразу у двох місцях. Причина у всіх одна. Сільгоспвиробники проти, аби в них відбирали заробіток через збільшення податків. Значить, як зробили? Значить, крупні оці ж холдинги, вони експортери являються, і производители експортери, їм буде возврат НДС, вони своє получать, можливо, навіть в плюсах окажуться. А такі, як ми, оказалися як крайні. Ми будемо платити одні НДС, так сказати, одні ми отримуємо убитки з-за цього. І ми ж не зможемо вижити. У нас фактично ті 20%, які ми мали, якусь рентабельність, в нас її хочуть забрати. Аграрії кажуть, податкові новації повністю знищать їх бізнес. Донині податок на додану вартість виробникам держава компенсувала повністю. На тому тижні парламент ухвалив зміни до податкового кодексу, за якими фермерів позбавляють пільгового режиму оподаткування. Думаю, що ми просто хочемо менше платити і взагалі нічого не платити. Але це не так. Ми пропонували збільшити фіксований сільгоспналог, який йде на розвиття сільських територій. Увеличили його нам в 1,8 рази. Пусть би увеличили його в 3 рази, але це залишилось тут, на місцях. А так виходить, ми платимо НДС, і цей НДС отримують експортери, які експортують нашу продукцію. Експортери, як ви розумієте, у нас в Вернецькому районі, наприклад, немає ні одного експортера сільгоспродукції. Виходить, ми платимо НДС, а його забирають іноземні компанії, якщо так розібратися. Вже за декілька хвилин на трасі утворились затори і перші невдоволені водії. Суперечка виникла і з даївцями. Я навіть в того водія вибачення прощу, що він буде, вибач, будь ласка, десь хазяїна, його може трошки подумає. Але якщо ви людина розумна і достойна, на того, що нас країну крадуть, нас крадуть дітей майбутнє. Ви перекрили дорогу, да. Ще спричиняєте затори на дорозі. Да. Ну, прийде група, буде допомагати. Окей. Ну, хай їде. Більшість водіїв вимоги мітингувальників підтримали. Нічого страшного, постой. Скільки треба, стільки будемо стояти. А що робити? У мене дві дочки росте. Я згоден з людьми на 1000%. Аграрії вимагають, аби президент ветував законопроект. Наші предложення прості – оподаткувати гектар. І всі будуть платити від незалежно від форм як господарювання гектар. І це будуть платити холдинги, і це будуть платити одноосібники, це будуть платити люди, які працюють на землі. Право є президента накласти вето. От він може накласти вето і всі питання зняти. А потім давайте будемо домовлятися, як ми будемо платити. По обіді протестувальники дорогу відкрили, проте обіцяють виходити знову і знову, аж допоки влада не виконає їх вимог. Марія Староста, Сергій Баранюк, День за днем.